частина представлених на цій виставці зразків озброєння та військової техніки вже наступного тижня відбуде на лінію зіткнення. Зокрема, це танки, самоходно-артилерійські установки, бронетранспортери, зенітно-ракетні комплекси. Решта машин буде зараховано в резерв або використовуватися у військово-навчальних закладах. Та пам'ятаємо, найміцніше залізо – це залізо в нашій армії, з якого зроблені наші українські воїни. І вони достойно замінили наші підтримки. Важливий, який ми хотіли обійти.